E Пісня четверта, Злома присяги вийка з Гамемнона. Всі боги, крім дія на злотім помості, сидяче судили, і красна іва нектар розливала, і боги чарками по колії пили, на Трою дивились. Аж почав кроненко прикрими словами і рід опікати, і на злість казати. Дві богині тягнуть руку мене лая Аргейська Іра і Сильна Паладда. Но вони спокійно сидять собі з нами, з нами веселяться, одна тільки врода свого не кидає, гибель одвертає, і тепер схопила, готового згинуть. Но все ж таки виграв мене лай хоробрий, і треба нам думать, що нам учинити, чи нам їх. І знову на лютую бійку та війну підняти, чи їх помирити, як се є вам тільки і любе, і миле, так хай остається прямо ви місто і мене лай візьме Елену Аргейську. Мовив і здихнула Іра і Паладда. Вони разом дбали за лихо троянам, та тільки Паладда змовчала, ні слова дію не сказала. Хоч і тяжко злилась, і раж не стерпіла і зараз почала. Кроненко невірний. Що ти оце мовив? Хочеш попсувати усю мою працю, що потом потіла та морила коней, б'ючися з прямом та з його синами? Роби, но безсмертні не все за тобою. Аж діг мароходний іздихнув і мовив що ж тобі, небого, прям із синами злого учинили, Що ти так бажаєш трою зруйнувати, хороше є місто, щоб перейшла брами та стіни високі, та дітей пряма і троян поїла, тогді б ти лиш серце своє вдовольнила. Чини уже волю, хай у нас не буде з цієї суперечки не лихої. Но я тобі кажу і вбий собі в пам'ять, що я і як схочу місто руйнувати, де житимуть люди милії для тебе, ти не спиняй гніву і дай мені волю. Радий чи не радий, а я уступаю. З усіх міст під сонцем і небом зорястим, де лиш проживають надземні люди. Мені наймиліший і ліон набожний. І прям воївний, і народ прямів. Там мені обіду ніколи не бракло. Ні злив і ні диму, а то доля наша. Аж йому сказала Іра Волоока Є три міста в світі, мені наймиліші, Ото Арги, Спарта і Широка Мікіна. Вали, коли в серці спротив'єш їми. За них не стою я і не побиваюсь. А хоч би я гнівна тебе і спиняла, то й то не спинила б, бо ти тяжко сильний. Но і мої праці не слід пропадати, бо я звідти родом, звідки ти, кроненку, і мене, крон мудрий, найстаршою сплодив, бо я і сестрою, і жінкою в тебе. А ти над усіми богами пануєш. Радьмося ж, ми лучше один у другого. Я в тебе. Ти в мене, тоді по нас підуть, і другі безсмертні. Повалиш Паладді, злетіти до війська троян та Ахеїв, та підбить троянів, щоб вони Ахеїв перві зачепили, присягу зломивши. Не перечив батько і людський, і божий, так паладді мовив бистрими словами Лети, живо, в військо, троян і Ахеїв! Та підбий троянів, щоб вони Ахеїв первії озлили, присягу зломивши. Мовив і порушив радую паладду. Вона й полетіла з вершини Олімпу, і, мов той кроненко зорю посилає На знак або війську, або мореходцям, і вона блищиться, і іскрами сяє, так тая паладда до землі летіла і на військо впала. Жахнулися жахом кініє трояни і ахеї збруйні. І деякий мовив к товаришу своєму Чи війна лихая, чи лютая бійка знову у нас буде, чи нас дій помирить, бо він один важить бійку чоловічу. Так деякий мовив з троян та Ахеїв А та вже ходила по межі троянів В постаті Лавдока, Антенорієнка, і всюди питала Пандара лікійця. Найшла ліканенка, він стояв хоробрий, а навколо його хоробрії строї, що за ним прибули з наджерел Есипу. Вона й сказала бистрими словами Вчиниш мою волю, славний ліканенку, та удар стрілою в того мене лая. Слава тобі й дяка буде у троянів, а ще більше дяка в царя Олександра. В його ти найперше будеш дари мати. Тільки він побачить, що от стріли твої, Мене лай загине, та на вогонь піде. Попробуй на щастя та вдари мене лая. Тільки Аполлону, лікійському богу, пообіцяй дати перваків баранніх, як додому прийдеш до міста зелії. Мовила і склонила серце необачне. Взяв він лук блискучий з кози польової. Що сам її в груди догодив, попавши, як вона в лощинах на скалі ходила, та на скалу вбита на ознак упала. Роги її були на шістнадцять п'ядей, тесля обтесав їх, зробив із них лука, вигладив і спійку, зробив золотую, так він цього лука й навів, припавши, І його дружина щитами прикрила. Щоб його не вбили ахейські діти, поки він ударить царя Менелая. І розкрив він тулу, взяв стрілу із неї новую, летючу, колючою тяжко, узяв стрілу тую, до жили приладив, Тоді Аполлону лікійському богу пообіцяв дати парваків баранніх, як додому прийде до міста Зелії. Потягнув завпір'я і жилу волову Одвів жилу крам'ю, а остріє к луку, І тільки він кругом вигнув того лука, Роги заскрипіли, жила, загуділа, і стріла рвонулась у вражії строї. Тебе ж, мене лаю, боги не забули. І первая красна дієвая дочка, вона вперед стала. І от твого тіла стріла одігнала, мов я мати, муху одганяє От сонного сина. І туди пустила, де золоті стяжки пояс затягали і броню подвійну. стріла і попала в затягнутий пояс, і вишитий пояс пробила на виліт, пробила на виліт вишитую броню і бляху на тілі, що його від смерті не раз визволяла. Пробила і тую, рвонула поверха, І тіло молодецьке, і кров його чорна бризнула із рани. Як жінка з міони або із Каїру Білу кість окрасить коню на вуздечку і немалокінних хоче її мати, а вона в світлиці лежить отаманській, коню на прикрасу, лицарю на славу. Отак мене лаю, скривавлено в тебе стегна і коліна по самій кисті. І жахнувся тяжко Гамемнон володар, що кров його чорна бризнула із рани. Жахнувся і ярий Менелай хоробрий. Но, коли поглянув, що жила з карбами, поверх тіла була, він опам'ятався. А Гамемнон з плачем брав його за руки. Мовив, і по йому плакала дружина. На смерть твою, брате, знати присягав я, як тебе я ставив строянами битись. Вони тебе вбили, клятву поломили, не мине ж їх клятва, ані кров барання, ні зливи, ні руки, що ми віру дали, коли їх Олімський назад не скарає. Так скарає після, і вони платити головами будуть дітьми та жінками. І бачу я день той і умом, і серцем, Коли прахом ляже і Ліон набожний, і пріам воївний, і народ пріамів. І сам дій кроненко, живучий на небі, потрясе над ними козарою свою За тую неправду. І це буде, буде. Но мені жаль вічний буде мене лаю, Коли ти загинеш, позбавишся віку, А я у неславі до аргеї піду. Бо ахеї зараз пом'януть задоми, і ми вже на славу троян та Пріама кинемо Елену, твої ж білі кості тлітимуть у трої з невдіяним ділом. І прийде хто небудь з троянів горденних на гріб мене лаїв, і буде глумитись, щоб так гамемно, ну всюди удавалось, як тепер удалось ахеїв повести». Пішов він додому з суднами пустими, та ще й мене лая храброго покинув, тогді нехай трісне земля підо мною. Аж до його мовив мене лай хоробрий Кріпися, мій брате, не лякай, Ахеїв. Стріла неглибоко зайшла в моє тіло, спинив її пояс, вишитий на мені, і броня, і бляха збита ковалями. Аж до нього мовив гамемнон Володар. Якби то так було, любий мене лаю, тогді у нас знахур і рану огляне, і приложить ліків, що біль одіймають. І зараз промовив кликуну Талхтиву. Побіже, Талхтиве, поклич Махаона, сина Асклепія з нахура старого, хай дає пораду князю Менелаю. Його хтось устрілив з троян чи лікіян собі на потіху, а нам на боління. Мовив. І послухав кликун його мови, і побіг по війську мідяних ахеїв, найшов Махаона, він стояв хоробрий і навколо його хоробрії строї, що за ним прибули із сінної трики. І став і промовив бистрими словами Встань, Асклепієнку, кличе Гамемнон цар, щоб ти дав пораду князю Менелаю. Хтось його устрілив, строян чи лікіян, собі на потіху, а нам на боління. Мовив і порушив серце його в грудях, і пішов він живо по стану Ахейським, і тільки прийшов він, де стояв підбитий мене лай хоробрий, і де кругом його стояли гетьмани, а він меже ними. Рвонув стрілу тую із пояса разом, і коли рвонув він. Зубці і погнулись, і скинув він пояс вишитий із нього, і броню, і бляху, збиту ковалями, обдивився рану в колено стрілою, висав і на нюю й лікарства посипав, що ще його батько дістав від Хірона. І ще ж вони були коло Менелая, аж на них трояни стали наступати. Тогді і вони всі кинулись до збруї. Гамемнон передній не оттягав часу, бо ю не боявся і не отхилявся. Він поспішив живо на славною бійку, покинув і коней, і телішку мідну, він оддав їх бистрих слузі Евремеду, сину Птолемея і внуку Пірая, і наказав добре, щоб не отставати, що втомиться, може, прикази даючи. І кинувся піший строї обходити. І там, де охочих надибав Данаїв, там він іще більше словами охотив Кріпіться, Аргеї, з сели не спадайте, Помагать дій батько бреху нам не стане, і як вони перві зломили присягу, то так і їх трупи поклюють ворони, а ми і жінок їх, і дітей маленьких заберем на суд, на місто звоювавши. А де неохочих надибав до бою. Там намагав сильно гнівними словами. Не встит вам, Аргеї, плохі стрілопуди, Чого стоїте ви, як ті оленята, вони як охлянуть, бігаючи полем, то стануть, і вся їх села пропадає. Отак і ви стали, бійку занедбали. Ждете на троянів, поки не підступлять, та не візьмуть суден на березі моря, щоб вам доконатись, чи Кроненко з вами? Отак походжав він. І строї обходив, аж ідучи військом, надійшов на критян. Критяни зброїлись кругом і меня, і він, мов кабан, той, ходив попереду, а Мірівон строїв заднії батови. Глянув Гамемон цар і розвеселився, і до Ідоменя ласкаво промовив: Все ти ідоменю, первий із Данаїв, первий і в бійці, і в другому ділі. Первий і на учтах, де чури аргейські, старшинам у чаші вина наливають, бо як стануть пити другії Ахеї, так є у них міра, а в тебе, що в мене, усе повна чара пити до сподоби. Поспішай до бою та будь як і був ти. І ідомень крицький до нього і мовив: Буду тобі вірним, царю Атрієнку, як я обіцявся і дав тобі слово. Підіймай же других патлатих ахеїв, щоб нам уже битись, трояни звели нас, так зате ж і жде їх погибель лихая, бо вони в нас перві присягу зломили. Він мовив і радий пішов Атрієнко, і військо ідучи найшов на Аянтів, но і там уже піші хмарою стояли, і мов тую хмару пастух оглядає, що йде понад море от подуву вітру. І над ними хмара, як смола чорніє, Понад море й душі і бурю наводить. І пастух від страху овець заганяє, Так позад аянтів, славних отаманів Двигалися, к бою чорнії батови, Ратищами страшні, страшнії щитами. Глянув гамем цар і знов звеселився і промовив сильно бистрими словами а гетьмани мідяних Аргеїв, вас мені не звати, к бою піднімати, бо ви військо підняли і самі. Коли б дій, Паладда та Аполлон дали, щоб таке серце у кожного було, стало б живо прахом прямове місто, взяте й розбите нашими руками. Мовив, проминув їх і пішов до других, аж дивиться Нестір. Говорун пілійський, І той своїх строїть, підійма, як бою, І навколо його Пелагонт, Аластор, Хромій і князь Емон, і віант отаман. Спереду він ставив кінних стеліжками, за кінними стилу піших хоробріших на підмогу в бою, а посередині неохочих ставив, щоб понужді бились. І научав кінних, щоби вони добре своїх коней мали, з рядів не пускали. Ніхто із вас певний на їзду, на силу, один не пускайся з троянами битись, і тікать не думай, бо то слабість ваша. А хто на теліжку чужою чужую наскочить, ратищем устався, все найлучше буде. Такі батьки наші стіни добували, що у себе і розум, і дух такий мали. Старий підіймав їх. І знав таки бійку. Глянув Гамемнон цар і знов звеселився і промовив сильно бистрими словами Ех, як би тоді йду, яке в тебе серце, щоби тобі так і ноги, і сила. А то старість мучить лучше б кому небудь другому старіти, тобі молодіти. Аж до його мовив нестір Гарантійський. Та й я, Атрієнку. Рад би таким бути, як колись зборов я Ерефталіона, та боги нічого не дають нам разом. То молодість була, а це уже й старість. А все ж таки піду, буду хоч словами кінних пораджати. Тільки мені й долі, хай там, уже б'ються молодші од мене, що й родились послі, і силами кріпші. Він мовив і радий пішов Атрієнко, аж дивиться. Храбрий менествій Піт'єнко стоїть, І навколо храбрії ахтини, А тут недалеко і Одисей мудрий, І навколо його строї Кехвалянів стоять. Вони зову і не чули к бою. Троянськії строї, І строї Ахейські тільки що рушали, так вони і ждали, поки другий табір хоробрих ахеїв На Троян не вдарить, та не пічне бійки. Глянув Гамемнон цар і всудив їх разом, і промовив сильно бистрими словами Ох ти, Пітієнку, царська є дитино, і ти, лиходуме, сам о себе дбалий, що ви одстаєте та на других ждете, та вам би годилось перед ними бути і первими бійку на себе прийняти. Ви ж от мене перві чуєте про учту, яку отаманам Ахеї справляють. І вам, любої степечене м'ясо, любої вино пити по саму шию. А тепер нехай вам і десять таборів б'ються попереду на міді холодній. Аж до нього грізно Одиссей промовив Як Сеатрієнку з тебе слово вийшло? І з чого ти кажеш, що ми отстаємо? Та коли ми вдаримо на Троянів кінних, схочеш, так побачиш, коли в бою будеш, батьків телемахів вріжеться переднім. У Троянів кінних, дарма ти винуєш. Гамемнон завважив, що старий озлився, та й до нього й мовив другими словами Дивний Павертенку, мудрий Одесею, я її не виную і не поряджаю, бо знаю, що в тебе хороша я думка, і ти так гадаєш, як і я гадаю. Поспішай, поправим, що злого осталось. І боги усе нам поможуть забути. Мовив, проминув їх і пішов до других. Аж от і Тедієнко, дивомит хоробрий, стоїть коло коней та теліжок бистрих. І з ним стоїть разом Ственел Капаненко. Глянув гамемнон цар. І сих осудив він і промовив сильно бистрими словами. О, сину ж ти сину, храброго ти дія! Чого став, боїшся, поле оглядаєш? Та ж ти ніколи не любив боятись, він любив переднім із ворогом битись. Так мені казали тії, що видали, бо я сам не бачив первий був, казали. Розходив він було гостем до мікіни, разом з полініком людей назбирати, щоб святії стіни хтивськії узяти, і просив їх дати війська на підмогу. Ти їй раді були волю учинити. Нодій перебив їх знаменням страшенним. Пішли вони знову, вийшли на дорогу, прийшли к очеретам, куширям Асопським. Но тут його знову ахеї послали, і пішов один він, і застав Кадміян, що вони на учті були в Етеокла. І дарма, з дороги він не побоявся, що він там один був, а Кадміян много. Визвав їх на вигри і всіх переміг їх. Так йому да до помочі стала, Кадмія не було, на нього озлились, і ще на відході засіду зробили з п'ятдесяти хлопців і двох отаманів. Один був отаман Меон Емоненко, другий поліхвон був Автохвенієнко. І тих він розпудив, і всіх перетлумив. і тільки Меона випустив живого, слухаючи бога. Отакий От був лицар, Тидій Етолінський. «Но сина він сплодив не стільки до бою, скільки до розмови. І дивомит сильний нічого не мовив, бо він мав повагу до царського слова. Но син Капанія до нього озвався Можеш не брехати, тож не бреши царю, бо ми іще лучші і за батьків наших. Ми брали їх тиви з восьмю воротами, ще і війська менше під стінами мали. Ми тільки вповали на богів, надія, і ті в суперечках самі погибали. Так ти не рівняй нас з нашими батьками. Аж до його грізно дивомит промовив Мовчи йому, батьку, слухай мої ради. Трудно винуватий царя Гамемнона, коли він до бою справляє Ахеїв. Йому буде й слава, як наші Ахеї троян переможуть та Іліон візьмуть. Йому буде й туга, як Ахеїв зіб'ють. Покажемо ж, батьку, і ми свою силу. Промовив і стелішки скочив з оружжям, і на йому зброя брязком забряжчала, жахом би жахнувся самий небоязний. Як хвилі морській по берегу моря, одна за другою встають от зефіру, здувають у морі і з ревом великим, у береги б'ються і пнуться високо, на дикій скелі і бризкають піну. Так один по другім данайські загони в бійку виступали, гетьмани вели їх, а вони йшли мовчки, подумав би другий, що у стільки люду голосу не було, слухали гетьманів. Одна тільки збруя ясна я блищала, як вони ступали. Трояни ж, як вівці багача багача дворі, стоять і їх доять, а вони зачують баранячий голос і бекають тяжко. То такий був галас, і встану троянським, бо не один крик був і не один голос, а мова мішалась, бо і люд був різний. За одних ярій був, за других паладда. жах, і страх, і вражба, несита я горем, страшного ярія сестра і дружина. Зразу невелика, вона в саме небо росте головою і по землі ходить. Вона ж ту незгоду на них і кидала. Постану ходячи, лиха завдаючи, Тільки і зійшлися на чистому полі ратища і щити, і я сила стовкнутися разом, Щити в щити били, круглими боками, і грім був великий. Похвальби і крики б'ючих і побитих мішалися разом, земля кривавіла, мов тії потоки, що з гір упадають. І биструю воду із джерел великих леють на долину в провали глибокі, І здалеку рев їх пастух зачуває, то такий і там був і галас, і острах. Антилох передній побив Ехепола, первого строянів, Хталісіяненка. Він його ударив у шолом хвостатий, і рати ще шолом на лобі пробило, У череп устрягло, і тьма очі вкрила. Як башта на бійці, так він повалився. І взяв його було Халкідонієнко, славний Елехвінор, отаман Авантів, і тягнув з під стрілів броню обдирати, Тягнув, та недовга була його праця. Заглянув Агінор, що він нахилився і що в його щитом ребра не закриті. Ратищем ударив, сили його збавив. Так він і загинув. І на йому страшне діло закипіло. Трояни й Ахеї вовками кидались, і брат брата дерли. Аянт Таламонів побив Семоїса. Його колись мати, як ішла з батьками, овець оглядати та з іде сходила, то край Семоенту його й породила, через те й назвала його Семоїсом. Но йому не вдалось батькам отплатити, Ратище Аянта віку вкоротило. Він його ударив у правою грудку, ратище на виліт плечем його вийшло, і він повалився, як тая тополя, що на землі вогкі росла в мочарині, тонка і наверху паростки пустила, і її залізом колісник підрізав, щоб вигнути обід для пишного воза. І вона обдерта лежить край потоку, так лежав обдертий семої Анхтемів. Звалений Аянтом. У Аянта вдарив Антих Пріаменко, но він не Аянта, а в Канебору слугу Одиссея, що підіймав тіло, під черево вдарив. І він повалився, і тіло упало. І запалав гнівом Одиссей за нього, скочив за передніх у мідяній броні і ще підступився і ратищем цілив навколо, дивлючись. Трояни подались. І він не на вітер ратищем ударив, А в димо оконта з пріаменка, що на бистрих конях вийшов із Авіду. Одиссей у самий висок його вдарив, І остріє, мідне через висок другий перейшло на виліт, і тьма очі вкрила. Він валячись хропнув і гримнула збруя. Сп'ятились передні, сп'ятився і Ектор. Аргеї кричали. Трупи підбирали, далі підступали, а на них озлився Аполлон Пергамський і гукнув троянам Кріпіться, трояни, поля не давайте, аргеї не камінь, вони не залізо, щоб острії міді не могли піддатись. Ахілло, синхетти, з ними не воює. Він кипить край суден болячою жовчу. Сей гукав із міста. Адієва дочка сміла третогеня будила Ахеїв, і всюди ходила, де глянуло військо, і згинув Діворій, син Амаренкіїв, йому праву ногу каменем розбито, і кинув той камінь сам отаман Хтрицький, що вийшов із Ени, пірій імбрасенко. і каменем острим поміщив на молот. І жили і кості. Він на ознак хропнув. Іще ледве живий протягував руки до свої дружини. Но пірій наскочив, край самого пупа ратищем ударив, І печені вийшли, і тьма очі вкрила. Аж його ударив хтовай етомійський, і мідь понад груддю легке проколола, і хтовай наскочив, і ратище остре із легкого вирвав, Схопив меч великий, по череві вдарив. І випустив душу. Зброї не здирав він, бо кругом стояли їх хтрики, ратища держали, і дарма що храбрий, сильний та великий, вони таки гнали, і він поступався. Так полягли прахом славнії гетьмани, один хтрицький гетьман, а другий Епійський. І кругом немало других полягало, і вже б цього бою ніхто не догудив. Якби він здоровий, невражений міддю стояв серед поля, і йому Паладда свою руку дала, остріл закривала, бо в той день немало троян та ахеїв, одних коло других прахом полягало.